традиції проводити вівчарів зі співами і танцями у Верховинському районі більше 40 років. Цього разу святкувати почали з урочистої ходи. У колоні вишикувалися представники сіл району в народному одязі та з музичними інструментами. А попереду їхали вершники і вантажівка з трембітами. Ідучи міжгір'ям, колона кілька разів зупинялася, щоб дати можливість виступати танцюристам. Далі тих, хто йшов у колоні, відвезли ближче до Полунин, на Синеверський перевал. Там розмістили сцену для виступів, а навколо села Міжгірщини встановили свої намети. Ми приїхали представити своє село. У нас є пам'ятник в Чулі, мет у нас є. Є в нас у Вучковому гейзер, який єдиний в Україні, який б'є холодну мінеральну, солену холодну воду. Є в нас два художники, там такі малюють картини. Є в нас свій письменник, який пише книги, Петро Степанович Продан. Завжди приймаю участь у святах. Сьогодні велике свято, в принципі, Колочавське свято, проводи вівчарів на Полонину, Колочаве Верховинське село завжди славилося традиціями своїми, славилося, ну, як кажуть, у нас завжди були вівці, і сьогодні є в Колочаві вівці, і проводи вівчарів у Полонину, то є свято. Після вітань на сцені 40 вівчарів отримали відзнаки від обласної та районної влади. В цей час почалася злива, яка не завадила запалити ватру. Дощ швидко минув, і гості свята розійшлися до наметів. На перевал привели і невелику отару, яка слугувала не лише для розваг туристів. Увесь доїли і одразу починали робити сир. Там у нас під Колибою є діжка, вона називається по-народному Путина. Уже 4 відра молока залито в діжку. Молоко виливають в діжку через цідило. Коли вівці будуть подойні, значить старший ватах, який знає толк в тому, заливає відповідну кількість речовини, яка в народі називається клягом, а в натурі це є не що інше, як природний пепсин, фермент, який створює молоко на сир. Зі 100 літрів молока у підсумку виходить до 20 кілограмів сиру. Якщо сказати, чи ця справа оправдана, я думаю, що ні. Тому що ціна сиру, ціна вже кінцевого продукту, немає ще тої самоокупності, якщо враховувати труд оцих людей, котрі йдуть із вівцями, із цілою отарою полонини на цілий рік. Ви, думаю, бачили сьогодні, яка була погода. Ми на сцені виступали, і через 5 хвилин була проливна злива, така літня, знаєте. І всіх злив сотні там, із грозами. Я думаю, що ви розумієте, що це дуже сильно нелегка професія. Тут на Верховині отари овець урочисто проводять на полонини уже більше 40 років. Попри сьогоднішню не надто вдалу погоду, а теперішнє свято вдалося.